Доброго дня, шановні панове студенти. Ми починаємо курс лекцій з числової геометрії та алгебри. І далі я вам розкажу, де його можна ще раз послухати. Ну, але перше, що ми почнемо. Ми почнемо з цей курс самого простого, саме з курсу теорії чисел, з елементарної теорії чисел ми повторимо те, що було в школі, але з іншої точки зору. З самого початку навчання арифметики в школі чи на підготовці до школи ми починали рахувати, використовувати числа 1, 2, 3, 4 і так далі. Такі числа, а саме числа, які ми використовували для лічби, тобто для рахунку певних об'єктів, називаються натуральними. В математичній літературі множина натуральних чисел позначається ось такою літерою N. І ми надалі будемо користуватися саме таким позначенням. Наприклад, те, що число А є натуральним, ми записуватимемо, що А належить N. І в протилежному випадку ми написуємо, що А не належить N. Отже, ми маємо множина натуральних чисел, складається з чисел 1, 2, 3, 4, 5 і так далі, тобто з чисел, які ми використовуємо для рахунку. Об'єднавши нуль множиною натуральних чисел, ми отримуємо множину невід'ємних цілих чисел, яку ми надалі будемо позначати n з нулем. Формально це можна записати так: n 0 дорівнює n в об'єднанні з нулем. З курсу шкільної математики нам добре відомо, що множини натуральних чисел n і множини невід'ємних цілих чисел n0, так, замкнені стосовно операції додавання та множення. Тобто ми маємо, що якщо ми маємо два натуральні числа, так, а і b, то a плюс b буде натуральне число, і a помножити на b так само буде натуральне число. І аналогічно, якщо ми маємо два невід'ємних цілих числа a і b, то їхня сума буде невід'ємне ціле число, і добуток так само буде невід'ємне ціле число. Однак, з того, що А і Б є невід'ємними цілими числами, не випливає, що А мінус Б, тобто різниця А і Б, є невід'ємним цілим числом. Ну, наприклад, відомо, що одиниця мінус 2 не є невід'ємним цілим числом. Тобто множини натуральних чисел і невід'ємних цілих чисел не є замкненими стосовно операції віднімання. Розширивши множину натуральних чисел n до множини n0 з допомогою дій n мінус n дорівнює 0 для всіх n натуральних, так, ми можемо розширити множину невід'ємних цілих чисел до множини цілих чисел, вівши від'ємні цілі числа так. Мінус n дорівнює 0 мінус n для всіх n натуральних. Таким чином ми ввели множину ось таку, так, там 1, 0, 1, мінус 1, 2, мінус 2, 3, мінус 3 і так далі, так, яка є нескінченна, так, яку будемо називати множиною цілих чисел і позначатимемо її так, ось такою літерою Z. Очевидно, що множина цілих чисел замкнена стосовно операції віднімання чисел. Однак множина цілих чисел не є замкнена стосовно операції ділення. Зауважимо, що в математиці можна ділити лише на число, відмінне від нуля. Тому розширимо множину цілих чисел Z до множини раціональних чисел. Тобто ми розглянемо множину Q, так? Це ось такі дроби, так? Де M є ціле число, а N є натуральне. Введення поняття дійсного числа є достатньо складним і громістким. Тому ми просто пригадаємо зі шкільного курсу математики, як там вводиться дійсне число. Чому ми це так? Тому що є декілька підходів до введення дійсного числа. І за дедекіндом, і з точки зору математичного аналізу, яку можна дізнатися просто з курсів підручників з математичного аналізу. Наочно, поняття дійсного числа можна уявити з допомогою числової прямої. Ось такої, так? Декартової числової прямої. Якщо, наприклад, обрати напрямок, напрямок ми брали, початкову точку та одиницю довжини для вимірювання відрізків, то кожному дійсному числу можна поставити відповідність єдину точку на цій прямій. І навпаки, кожна точка на цій прямій зображатиме єдине дійсне число.
Через цю відповідність термін числова пряма зазвичай використовується як синонім множини дійсних чисел. І множину дійсних чисел стандартно позначаю ось такою літерою R. З погляду сучасної математики, множина дійсних чисел утворює неперервно упорядковане поле. Це означає, що дійсні числа можна додавати, віднімати, множити та ділити, окрім ділення на нуль. І для них справляються всі звичні властивості арифметичних дій – комутативність і асоціативність додавання, множення, дистрибутивність додавання та віднімання відносно множення тощо. Їх можна порівняти між собою. Відомо, котре з двох дійсних чисел більше, котре менше, чи вони рівні між собою. А також, що на числовій прямій немає дірок. Що це означає? Що між будь-якими дійсними числами знайдеться дійсне число. Очевидно, що множина дійсних чисел замкнена стосовно розв'язування лінійних рівнянь. Тобто, якщо ми маємо розв'язок рівняння А помножити на х дорівнює Б, де А відмінне від нуля, так, то це рівняння, відповідно, А і Б дійсні, А відмінне від нуля, так, то це х є дійсне число. Однак вже розв'язування квадратного ось такого рівняння АХ квадрат плюс БХ плюс С дорівнює нулю, де А відмінне від нуля, може розв'язки такого рівняння можуть і не бути дійсними числами. Наприклад, якщо розглянемо квадратне рівняння х квадрат плюс одиниця дорівнює нулю, так, це рівняння не має дійсних коренів, і це ми вчили в шкільному курсі. Але більшу множиною чисел, над якою всі квадратні рівняння мають розв'язки, а саме множину комплексних чисел, ми ведемо в наступній лекції. Означення. Якщо А і Б – цілі числи, Б відмінне від нуля, і якщо А дорівнює КБ для деякого цілого числа К, то ми будемо говорити, що Б ділить, що число B ділить число А, і що B є дільником числа А. У цьому випадку ми це записуємо отак. B ділить А. Що означає? Натуральне число P, яке більше за одиницю, цілими дільниками якого є плюс-мінус одиниця або плюс-мінус P, називається первинним числом. Тобто, що таке первинне число? Це таке натуральне число, яке відмінне від одиниці, так? І ділиться на одиницю і на саму себе, або на мінус одиницю, і мінус P, так? Тобто серед натуральних чисел воно має лише два дільника. Це саме це число і одиниця. В школі, мабуть, ви вживали термін просте число. Справа в тому, що це є певна помилка з перекладу з німецької мови. Якщо ви почнете читати алгебру чи теорію чисел англійською мовою, то будете бачити, що прості числа в тому розумінні не називаються prime numbers в англійській математичній термінології, але prime numbers – це не є прості. Тобто prime не перекладається як просте. Simple. Англійської термінології символ – це просте чи простий. Отже, таке склалося терміни, хай буде, але їх буду називати первинними. Два числа А і Б називаються взаємно первинними, якщо плюс-мінус одиниця – єдині їхні спільні дільники. Для фіксованих ненульових цілих чисел n1, n2 і так далі nk найбільшим спільним дільником цих чисел або просто які буде позначати так, найбільший спільний дільник Great Common Divisors англійською мовою. Або просто ось так будемо позначати, скажімо, в пострадянській математичній літературі, в таких круглих дужках, у випадку К дорівнює 2, так називається найбільше ціле число, яке ділить всі числа N1, N2, NK, так, і найменше, відповідно, спільне кратне цих чисел, позначається через LCM, так? І визначається як найменше невід'ємне ціле число, таке, що кожне число ділить M, так? Теорема.
Якщо А і Б – цілі числа, то де їхній найбільший спільний дільник, то існують цілі числа С і Т, такі, що СА плюс ТБ дорівнює Д. Доведення. Доведення цієї теореми випливає з алгоритму Евкліда для цілих чисел. Справді, алгоритм Евкліда діє знаходженням послідовності лишків R1, R2 і так далі, R3, і так далі, аж поки одне з цих цілих чисел стане найбільшим спільним дільником чисел А і Б. Ми доведемо математичну індукцію, що кожен лишок R і T є лінійною комбінацією чисел А і Б. Припустимо, що А більше за Б, і нехай R0 дорівнює А і R1 дорівнює Б. Тоді R0 і R1 є лінійною комбінацією чисел А і Б, що є базою нашої індукції. Повторний крок у алгоритмі Евкліда визначає Rn плюс 2 так, щоб Rn дорівнює QRn плюс, помножити на Rn плюс 1 плюс Rn плюс 2. Або, іншими словами, Rn плюс 2 – це є Rn мінус QRn плюс 1. З припущення індукції ми маємо, що числа Rn і Rn плюс 1 є лінійною комбінацією чисел А і Б. А отже, число Rn плюс 2 є лінійною комбінацією чисел А і Б. От і все. Отже, виконується така відповідь. Означення. Нехай М – ціле число. Будемо говорити, що два цілі числа А і Б є конгрументними за модулем N. Ну, або ось так записано, що або за модулем М, так? Якщо число М ділить різницю А мінус Б, що еквівалентно рівності те, що А дорівнює Б плюс К помножити на М для деякого цілого числа К. У цьому випадку ми записуємо, що А є конгруентне Б за модулем М. Значить, нехай А і М цілі числа, якщо вони є взаємно прості, так? Значить, тобто не менше спільний дільник це є одиниця, так? То число А називається квадратично залишковим за модулем М. Якщо рівняння х квадрат дорівнює А за модулем М має розв'язок. А в протилежному випадку називається квадратично незалишковим за модулем М. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою коротку лекцію. Дякую за увагу. До наступної лекції.